Кремлівський диктатор виліз із бункера і видав порцію відбірної дурниці. Більше вже зараз. Я Катерина Федотенко, нові на фабриці новин. Вірить нікому нельзя, тільки мені. Про це заявив бункерний сьогодні на конференції, відповідаючи на питання про те, чи можна вірити так званим воєнкорам або Міноборони РФ. Крім того, Путін вкотре сказав, що спецоперація – йде за планом, але додав, що Росія мала б почати її раніше, але розраховувала договоритися в рамках Мінська-2. Також диктатор наголосив, що в результаті війни доведеться домовлятися. Цитую. «В результаті СВО всім придеться согласитися з реаліями на землі». Що він саме мав на увазі, нікому не відомо. А ще Путін сьогодні кинувся в бік Європи та Сполучених Штатів Америки з цинічними звинуваченнями. Запад превратил Украину в колонию и использует украинский народ как пушечное мясо, сказав він під час відеозвернення до учасників зустрічі держав ШОС та СНД. За словами ботоксного діда, конфліктний потенціал у світі зростає внаслідок дій деяких західних еліт, а не відкритої російської агресії проти України, уявіть собі. Далее цитата. «Конфликтный потенциал в мире растет, и это прямое следствие попыток некоторых элит Запада во что бы то ни стало сохранить свое политическое, экономическое, финансовое, военное и идеологическое доминирование. Запад сознательно идет на умножение хаоса и обострение международной обстановки». Кінець цитаты. Ну, звичайно, саме Захід, а не Росія, яка пішла війною на сусідню державу і хоче знищити українців як націю. Крім того, Путін заявив, що США окупують інші країни. Як? Приймаючи їх у склад НАТО. Зацитую також. США і їх сателіти в міжнародних отношеннях роблять ставку на силовий фактор, і вони фактично розрушили десятиліттями створюваму архітектуру стратегічної стабільності, агресивно розширяють географію експансії НАТО. Запад разжигает военные конфликты. Своими откровенными провокациями они повышают градус напряженности и конфронтации в разных регионах мира. Кінець цитати. Ну, ви зрозуміли. Добровільна заявка на вступ до Альянсу – це подла експансія, а російська агресія – це стратегічна стабільність. Росіяни, вами керує психічно хворий дід, який живе у своєму вигаданому світі. Далі ж був апогей цинізму. Виявляється, у війні Росії проти України винні хто? Правильно, Сполучені Штати Америки. Ну, як послухати Путіна, то США завжди винні то в колонізації індіанців, то в пандемії, тепер от у російській агресії. Цитата. В течение ряда лет Запад беззастенчиво выкачивал и эксплуатировал ее ресурсы, поощрял геноцид и террор на Донбассе, фактически превратил эту страну в колонию и сейчас цинично использует украинский народ как пушечное мясо, как таран против России, продолжая снабжать Украину оружием и наемниками, толкающих ее на самоубийственный путь. Кінець цитаты. Ну просто немає слів. Так викривляти реальність ще треба вміти. До слова, напередодні ботоксний під бокальчик ігристого видав іще одну заяву. Він сказав, що Росія завдає масованих ракетних ударів по українській інфраструктурі нібито через помсту. Це так звана відповідь за підрив на Кримському мосту. Далі цитата. «Росія наносить удари по енергетичній інфраструктурі України, но перші удари нанесли ті, кто бил по Крымскому мосту. Запад не замечает действий Украины против России, но при этом ответные шаги Москвы вызывают волну информационного шума. Стоит нам пошевелиться, что-то сделать. Шум, гам, треск на всю Вселенную. Это не будет нам мешать выполнять боевые задачи». Кінець цитаты Путіна. В Україні на такий цинізм уже відреагували. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що ставки Кремля на цю зиму зрозумілі. Процитую. Класична тріада Путіна або ставки Кремля на цю зиму. Перше. Геноцидні атаки на енергетику, щоб залишити мільйони без світла та спричинити потік біженців. Друге. Інформаційна кампанія про необхідність припинення вогню, щоб припинити страждання. І третє. Це ядерне залякування в разі програшу. Кінець цитати. Те, що Путін хоче зламати українців, визнають і в США. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявляє, що така стратегія успішною не буде.
Ось що він каже. Президент Путін застосував нову стратегію руйнування будинків та інфраструктури у спробі зламати волю народу України. Він не досягне успіху. Ми будемо залишатися єдиними з Україною стільки, скільки знадобиться. Кінець цитати. Єдині відчуття, які викликають заяви Путіна у всього світу – це злість, роздратування, а в когось просто байдужість. Бо яка різниця, що там каже хвора людина? Друзі, ми впевнені в тому, що ми вистоїмо, переможемо і, звісно, що віримо в Збройні Сили України і підтримуємо їх в кожен на своєму місці. На цьому ставлю крапку. Ви на Фабриці новин, я Катерина Федотенко. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися і, звісно, щоб прокоментувати наші відео.